31 грудня 1759 року. Останній день перед Новим роком. Дублін. 34-річний чоловік підписує договір оренди. Нічого особливого. Покинутий пивзавод, 4 акри занедбаної землі, старий колодязь. Орендна плата 45 фунтів на рік. Але є одна деталь, яка відрізняє цей документ від усієї решти орендних договорів у історії. Термін оренди – 9000 років. Артур Гіннес не просто орендував пивзавод. Він підписав договір, за яким його нащадки будуть користуватись цією землею до 10759 року. І від того дня понад 265 років тут безперервно варять те саме пиво. Чорне, мов ніч, з кремовою шапкою згори, яке текло по всій Британській імперії. Армії і флоті потрапило на столи до Гемінгуея і Черчилля, стало символом Ірландії і причиною для суперечок у пабах по всьому світі, і задля якого одна людина створила книгу рекордів. Але почнімо від початку. Вітаємо! Ви на каналі Історія на тарілці, де ми говоримо про їжу, історію, культуру та їх взаємозв'язок. Попереджаємо! Нас не можна дивитися на порожній шлунок. А тепер до чергової історії. Артур Гіннес народився 1725 року в маленькому містечку Селбріджі, неподалік від Дубліна. Його батько Річард служив управителем маєтку єпископа Артура Прайса, і серед його обов'язків було зокрема варіння пива для жителів маєтку. Саме там, спостерігаючи за батьком, молодий Артур вперше зрозумів, що таке пивоваріння. І коли 1752 року єпископ Прайс помер і залишив Артуру 100 фунтів у спадок, чималу суму на ті часи, то він знав, що з ними робити. Він відкрив маленький пивзавод у Лігліпі і почав варити ель. Справи просувалися непогано, проте Артур мислив масштабніше. 1759 року Ірландія пережила фінансову кризу наслідок Семирічної війни. Нерухомість у Дубліні подешевшала, кілька банків збанкрутувало, чимало будівель пустувало. Саме тоді Артур побачив оголошення: продають занедбаний пивзавод на вулиці Сент-Джеймс-Гейт у Дубліні. Саме такий, який він і потребує. І 31 грудня, в останній день кризового року, він підписав той безпрецедентний договір. Що це за договір? Оренда на 9000 років по 45 фунтів на рік. Згодом будівлі викупили цілком, оскільки договір фактично втратив силу. Та оригінал досі зберігають у Дублінській книзі рекордів Гіннеса, закріплений під склом у підлозі центральної зали музею. Мільйони туристів щороку буквально стоять на ньому ногами. Від елю до портеру. Як помилка лондонського пивовара змінила Ірландію. Спочатку Артур варив ель, але не ель подарує йому безсмертя. У тогочасному Лондоні шалено популярним ставав новий стиль пива – портер. Його народження теж пов'язане з легендою. Нібито лондонський пивовар Ральф Гарвуд 1722 року випадково підпалив хміль. Замість того, щоб вилити зіпсовану партію, він її продав носіям вантажів у лондонських доках, яких називали портерами. Темне, трохи горіле, з характерним смаком обсмаженого солоду. І вони начебто полюбили це пиво. Портер швидко поширився і досяг Дубліна. 1778 року Артур Гіннес ухвалює рішення припинити варити ель і перейти винятково на портер. Рішення виявилося пророчим. Що робить портер таким характерним? Ячмінь – це головний інгредієнт будь-якого пива. Проте у портері його обсмажують. Зерна набувають темного кольору і того глибокого смаку обсмаженої кави і гіркого шоколаду. Якщо маса не доходить до потрібної температури, то смаку немає. Якщо перевищити її, то зерно займається. Вікно між недостатньо і катастрофа доволі вузьке. Саме цей обсмажений ячмінь дає Гіннесу той темно-рубіновий колір. Не чорний, рубіновий. Якщо піднести пінту до світла, то вона тліє зсередини теплим темно-червоним відтінком. До 1799 року Артур остаточно відмовився від елю. Гіннес став портером. Дослухайте це відео до кінця. Портером в деякому сенсі він з часом також перестав бути. Артур Гіннес помер 1803 року. Зате підприємство, яке він заснував, жило і росло. Пивзавод перейшов до сина Артура II, потім до онука Бенджаміна Лі Гіннеса, який виявився справжнім генієм бізнесу. Бенджамін стає лорд-мером Дубліна, жертвує 150 тисяч фунтів на відновлення собору Святого Патрика. 1862 року він затверджує перший офіційний лейбл Гіннеса. Підпис Артура Гіннеса, арфа і слово Гіннес. Арфа – це давній символ Ірландії,
зображення знаменитої арфи Брайана Борру з 14-го сторіччя, яка зберігають у Трініті коледжі. Цікавий збіг. Коли Ірландія здобула незалежність 1922 року, то взяла ту саму арфу як державний символ. І тепер вона дивиться в інший бік, аніж на лейблі Гіннеса. Зробили це навмисно, щоб не копіювати логотипа пива. До речі, ми маємо цікаве відео про кухню Ірландії. Радимо вам переглянути. До 1838 року завод Гіннеса стає найбільшим у Ірландії, до 1886-го найбільшим на світі. Річне виробництво перевищує 1 200 000 барелів. Пивзавод розростається до 64 акрів. Він має власну залізницю, власну флотилію барж, власну електростанцію. 5 тисяч працівників у 30-ті роки 20-го сторіччя. Гіннес – найбільший роботодавець з Дубліна. І тут Гіннес стає ще й піонером соціальної відповідальності. Вже у 1870-ті роки на заводі є власний медичний центр. Безоплатна медицина не лише для працівників, а й для їхніх родин. Оплачувані відпустки, безоплатне харчування, пенсійна схема, щорічні екскурсії. Заробітна плата на 10% вища за середню в Дубліні. Гіннеси будують доступне житло для бідняків у Дубліні і Лондоні через спеціальні благодійні трасти. У контексті кінця 19-го, початку 20-го сторіччя це революція. Хвилинка уваги для тих, хто ще не підписаний на наш телеграм-канал. У нас там не тільки анонси нових відео, а ще й безліч цікавих історій і фактів, які ми не публікуємо на Ютубі. Посилання у описі і прямо зараз на екрані. Математик, який змінив смак пива. 1951 рік. Молодий британець на ім'я Майкл Еш закінчує 3-річну, так би мовити, кар'єру викладача математики в Бедфорді і приходить на роботу до Гіннеса в Дублін. Він не знав нічого про пиво, зате добре знав математику. Навчання у Трініті коледжі Кембриджу, 3 відзнаки, найкращий студент Кембриджу свого випуску. Гіннес у ті часи продавали здебільшого у пляшках. Система наливання у пабах була складною і незручною. Традиційний спосіб наливання охоплював змішування 2 потоків – свіжо збродженого пива і витриманого до майже нерухомого стану. Це давало характерний смак, але вимагало особливого обладнання і навченого бармена. Кожен паб трохи відрізнявся від решти. Керівництво Гіннеса прагнуло стандартизованого, простого для використання способу наливання, який бармени на всьому світі могли посвоїти без спеціального навчання. 1955 року Майкл Еш отримав це завдання. 4 роки він шукав рішення. Колеги на заводі сміялися і казали, що це неможливо. Еш зрозумів, річ полягає в газі. Звичайне пиво газують вуглекислим газом, але вуглекислий газ утворює великі бульбашки, дає різкість і надмірну пінність. А що, як використати азот? Азот менше розчиняється в рідині, ніж вуглекислий газ. Його бульбашки в 10-ро менші за бульбашки СО2. Вони утворюють густу оксамитову пінну шапку і надають пиву тієї неповторної кремової текстури, яку ви знаєте, якщо хоча б раз куштували Гіннес. Разом із конструктором кегів Еріком Льюісом він створив двокамерну бочку. Перший відсік для пива, другий для суміші азоту і вуглекислого газу під тиском. Спочатку у пропорції 75% азоту і 25% СО2. Проте залишалося ще одне запитання. Яким має бути ідеальний розмір пивної шапки? Еш запитав директора Гіннеса Г'ю Бівера. Той не знав. Тоді Еш і його команда просто вирішили самі. Приблизно сантиметр. Як вони казали згодом, це просто здавалося правильним. 1959 рік. 200-та річниця підписання оренди для Артура Гіннеса. Саме до цієї дати Еш поспішає запустити свою систему. І у грудні 1959-го перші бочки з новим способом наливання дрот Гіннес починають надходити до пабів. Коли ви замовляєте келих Гіннеса у пабі, то відбувається щось дивне. Бармен нахиляє склянку під кутом 45 градусів і починає лити пиво на логотип арфи, надрукований на ній. Заповнює 3/4, ставить на стійку і відходить. І бульбашки в ній течуть донизу. Не догори, як у всьому нормальному газованому пиві. Донизу. Це не оптична ілюзія, а фізика азоту. Найдрібніші бульбашки газу в центрі склянки важчі за пиво довкола і повільно опускаються. Але вздовж стінок склянки пиво тепліше і легше, тож там бульбашки все-таки підіймаються догори. Цей потік тягне за собою все пиво. Знизу по центру донизу. Знизу по краях догори. Замкнутий коловий рух. Поступово бульбашки досягають поверхні і осідають там білою густою шапкою. За хвилину 30, хвилину 50 пиво осідає, стає темно-рубіновим, а на поверхні щільна кремова шапка майже тверда. Тоді бармен повертається, бере склянку вертикально і доливає до кінця. Загальний час 119,5 секунд. Саме стільки, і Гіннес це офіційно затверджує, триває наливання ідеальної пінти.
Не 119, не 120, 119,5. Добрі речі йдуть до тих, хто чекає. Це не просто ідеоматичний рекламний слоган, а їхнє бачення того, як діяти правильно. А тепер найцікавіша частина цієї історії. Навіщо у банці Гіннеса ця кулька і як вона працює? 1988 рік. Гіннес стикається з проблемою, як принести досвід паба додому. Пляшкове і бляшанкове пиво ніяк не давало того самого кремового смаку. Без спеціального крана з азотом ніяк. Розв'язок знайшли незвичний. Усередину бляшанки поміщають маленьку пластикову кульку, майже як кульку для пінг-понгу, тільки меншу, з крихітним отвором. Під час наповнення бляшанки до кульки закачують рідкий азот під тиском, потім бляшанку закривають. Азот всередині кульки тримається під набагато більшим тиском, ніж пиво навколо. Коли ви відкриваєте бляшанку, то тиск у ній різко падає, проте тиск всередині кульки залишається. Азот миттю вистрілює крізь маленький отвір у кульці назовні, і це різке збовтування пива запускає той самий каскадний ефект, що й справжнє наливання у пабі. Кульку офіційно називають смузіфаєр або просто віджет. Це рішення 1991 року отримало королівську нагороду Великої Британії за технологічні досягнення, а 2004 року в дослідженні серед майже 9 тисяч британців віджет назвали найліпшим технічним винаходом минулих 40 років. Не інтернет, а кульку у бляшанці пива. А тепер до книги рекордів. Листопад 1951 року. Ірландія. Графство Вексфорд. Г'ю Бівер, директор пивзаводу Гіннеса, бере участь у полюванні на річці Слайне. Він прицілюється у золотисту сивку, вертку птаху і промахується. За вечерею розгортається суперечка. Хто взагалі найшвидший птах у Європі? Золотистий пісочник, а чи шотландська куріпка? Ніхто не знає. Шукають у довідниках. Не знаходять. У жодній книжці немає відповіді. Бівер міркує, а скільки таких суперечок щодня точиться у 80 тисячах ірландських і британських пабів? Скільки запитань залишається без відповіді? Хто найвищий, хто найшвидший, хто найбільший? 1954 року він наймає двох братів-близнюків Норріса і Роса Макваєртерів, власників лондонського агентства з пошуку фактів. За 13 тижнів по 90 годин на тиждень разом із вихідними вони складають першу книгу рекордів Гіннеса. Планували роздавати її безоплатно у пабах, як рекламний інструмент, але книга виявилася такою популярною, що її взялися продавати. До Різдва 1955 року вона стала бестселером у Великій Британії. Сьогодні книгу рекордів Гіннеса видають у багатьох країнах і перекладають десятками мов. Загальний тираж за всю історію сягнув понад 100 мільйонів примірників. Це одне з найвідоміших щорічних видань у світі. До речі, відповідь на запитання, яке все це запустило. Золотиста сивка все-таки швидша за шотландську куріпку. Чорне золото у цифрах. Сьогодні Гіннес варять майже у 50 країнах і продають у 150. Воду для дублінського заводу беруть із озера Пулафука в горах Вікло. Ячмінь винятково ірландський, 100 тисяч тонн на рік. Дріжджі – той самий штам, що й у часи Артура, переданий через покоління. Пивзавод Сент Джеймс Гейт залишається найбільшим виробником стауту на світі. Так, наразі стауту. Починався він як портер, потім став портер стаутом, а зараз це просто стаут. Музей Гіннес Сторхаус, відкритий 2000 року у колишньому цеху бродіння, відвідало понад 20 мільйонів осіб. Це одне з найвідвідуваніших місць у Ірландії. Артур Гіннес підписав договір оренди на 9 тисяч років 31 грудня 1759 року. За цей час ячмінь не змінився, вода з гір Вікло тече та сама, дріжджі ті самі. Та все навколо змінилося настільки, що людина з 1759 року не впізнала б нічого, крім темного кольору і кремової шапки. Що це взагалі таке Гіннес? Пиво, традиція, маркетинг, ірландська ідентичність. Мабуть, усе разом. І, звісно ж, маленька біла кулька у бляшанці, яка перемогла інтернет.